Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 лютого. Сьогодні у випуску. В клініці СумДУ відкрили навчально-науковий центр комп'ютерної томографії. Романтика, авангард та євродвори. Яких ремонтів та реконструкцій чекати сумчанам цього року? Поблизу Сум легковик зіштовхнувся з рейсовим автобусом. Барна справа як мистецтво. Світ відзначає Міжнародний день бармена. З голови до п'ят. Сучасна медична клініка має починатись із якісної діагностики. В клініці Сумського державного університету відкрили навчально-науковий центр комп'ютерної томографії, який доповнив солідний перелік медичних послуг установи. Які саме дослідження тут роблять і чи доступні вони для сумчан і жителів області, дивіться в матеріалі Тетяни Полозової. Класичні університети, які мають у своїй структурі власні медичні клініки, майже унікальні. Бо перерахувати їх можна на пальцях руки. У Сумах це реальність. СумДУ не зупиняється на наявності самої клініки і відкриває в ній навчально-науковий центр комп'ютерної томографії. Цей апарат є золотим стандартом в діагностиці структурної патології, особливо онкологічної патології. Ми вже маємо досвід роботи в наукових дослідженнях, в клінічних дослідженнях. Це дає змогу розширити нам, цей центр дає нам можливість розширити цю співпрацю з іншими кафедрами, а це, в свою чергу, дасть можливість міжнародної кооперації. Я запрошую керівництво області, керівництво міста перерізати разом з ректором оцю червону стрічку. Університетський томограф дає змогу обстежувати пацієнтів з вагою до 200 кілограмів та об'ємною талією, що зазвичай дуже складно. 20 секунд на дослідження – суперкоротка тривалість процедури сканування хворої ділянки, яка знижує променеве навантаження на організм. Такое же есть в Одессе, в городе Харькове, в Киеве и вот у нас. Среди таких же городов по количеству населения и размерам мы единственные. Такого нет. Поэтому, скажем, театр начинается с вешалки, а клиника начинается с диагностической части. Представники влади запрошують оглянути усі три поверхи, щоб оцінити всі можливості університетської клініки. Крім діагностичного центру комп'ютерної томографії, в структуру клініки входять і центр патоморфологічних досліджень, лазерної хірургії, центр спортивної медицини, ультразвукової діагностики. Сучасна лабораторія, широкий перелік фізіотерапевтичних процедур, світлолікування, різні види масажу, унікальний стоматологічний кабінет. Відеокамера. Так. Ну, в принципі, як ендоскоп. Комп'ютеризована повністю. Да. Важко доступні місця ротової порожнини, де можна пройти, подивитися, продемонструвати, зафотографувати, відправити з публікації. Ну, діагностичний комплекс, лікувальний комплекс. Цей басейн в університетській клініці СумДУ для різних видів оздоровлення, лікувальної та спортивної реабілітації – найтепліший і найсучасніший у Сумах. Тож ідеальний як для занять з немовлятами, так і з дорослими. Після екскурсії гостям смакує кисневий коктейль. Нагадує, як в Трускавці, коли проходиш лікування, тільки це в Сумах. Кисневі коктейлі в такій формі настільки насичають кожну клітинку нашого організму, що просто дихаючи повітрям. Цього неможливо досягти. Ректор СумДУ озвучує мету, з якої створили медичний заклад такого рівня. Студентів і треба навчати майбутніх лікарів, професіоналів на такому сучасному обладнанні. Медичний інститут – це десятки докторів наук, професорів, кандидатів наук, доцентів, профільні кафедри, які розробляють власні методики, які визнаються у світі і таке інше. Тому можете розцінювати сьогоднішню презентацію як певний подарунок сумчанам. Посадовці діляться враженнями. Хотів би подякувати і особисто Анатолію Васильовичу, і колективу університету, і, наперед усе, безумовно, колективу медичного інституту і керівництву цього закладу, що вони змогли не лише зберегти
те обладнання, яке тут було, і той потенціал, а багатократно його примножити і осучаснити. Як медик скажу, що це є дуже і дуже високий рівень. Високий рівень – це дійсно той рівень, до якого ми прагнемо. Чи купувати нам комп'ютерний томограф в місті Суми? Мабуть, не потрібно, тому що нам потрібно просто створити договір з університетом, отримувати тут відповідні послуги медичні для наших сумчан і просто компенсувати, і це буде набагато дешевше для нашого бюджету, для нашого міста. Університетська клініка СумДУ працює з лютого 2017 року за напрямами, що визначені ліцензійними умовами. Комфорт, комплекс консультативних послуг, якісне лікування і реабілітація не лише для студентів і співробітників університету, а для всіх жителів міста і області. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Романтика, авангард та євродвори. Яких ремонтів та реконструкцій чекати сумчанам цього року, розповів керівник міського управління капітального будівництва. Основними проектами, на які спрямують гроші у 2018-му, будуть романтика, авангард та ремонт доріг, зокрема внутрішньодворових. У 2017 году внутридомовых дорог, включая и плитку, и асфальт, мы сделали 72 объекта. Вот, в этом году решили немножко приподнять планку. На сегодняшний день мэром города было согласовано 102 объекта. На сегодняшний день порядка 50% уже готова проектной документации. Сейчас мы будем ее отдавать на экспертизу. Крім того, планується ремонт магістральних доріг. У 2018-му для цього вперше залучать кошти дорожнього фонду. 46 мільйонів гривень підуть на капітальний ремонт вулиці 20 років перемоги та поточний ремонт вулиць Героїв Крут, Прокоф'єва і Харківської. Що стосується магістральних доріг, в 2018 году ми почали вулицю Ромінську, тобто первостепенна вулиця, яка буде проводитися в цьому году роботи, це вулиця Ромінська із нових. Это 20 лет победы. Сейчас проект уже проходит экспертизу. И я думаю, что где-то через месяц-полтора мы выйдем на Прозоро. Цена вопроса там 34 миллиона, согласно разработанной проектно-кошторисной документации. Чтобы сумма не пугала, хочу сразу сказать, что там будет строительство еще ливневой канализации. И учитывая, что идет расширение дороги, то есть надо будет те сети инженерные, которые по закону надо выносить, вот, а это как минимум электрокабель, то есть мы будем выносить его просто за пределы проезжей части. У 2018-му проведуть ремонт мосту по вулиці Горького. Сам об'єкт на балансі департаменту інфраструктури, який і буде організовувати роботи. Управління капітального будівництва добудує тролейбусну лінію і під час ремонту комунальний транспорт зможе об'їжджати міст. На це планують витратити 15 мільйонів гривень. У мене в бюджеті на цей рік забито 5 мільйонів. 5. На тролейбусную линию. Поэтому все будет зависеть от суммы денег. То есть по срокам я не могу сказать, если, допустим, при Вильном Залышке добавят еще 5, что я смогу сделать, например, 2/3. Вот, хотя бы, чтобы троллейбусы ушли по Казацкому валу, да? Потому что мне надо сделать троллею на Ливаневского, поменять и соединить два моста. Третий участок от буде уже именно по на Євробазар. На реконструкцію молодіжного центру «Романтика» у 2018 році піде 7 мільйонів. На стадіон «Авангард» витратять 4 мільйони. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Поблизу Сум легковик зіштовхнувся з рейсовим автобусом. Водій та пасажири ПАЗу не постраждали, а от водія Ауді довелось вирізати з автівки. Цього ж ранку ДТП за участі Мазди сталося і в Сумах. Подробиці далі. Аварія за участі автобуса «Нова Суханівка Суми» та «Ауді» сталася вранці близько 7-ї години на автотрасі поблизу Степанівки. За попередніми даними, водій легкового автомобіля з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з автобусом. Він по маршруту із Сугановки на Суми. І раптом мені на зустрічну смугу виїхав автомобіль. 3 секунди їхав, я потормозав у бік, а він мене вже... Та і все, що... Аби визволити керманича «Ауді», довелось викликати рятувальну групу та вирізати деякі частини автомобіля.
В результаті водій Ауді знаходиться в лікарні, водій автобуса знаходиться зараз тут. Що він говорить? Він говорить, що автомобіль Ауді виїхав на зустрічну смугу. На той час в автобусі були пасажири. Яка їх кількість, я не знаю. Вони не постраждали. З автобуса не постраждав ніхто. Цього ж ранку аварія сталася у центральній частині міста. Водій Мазди в'їхав у світлофор, розтрощивши передню частину автомобіля. 8:37 произошло вот ДТП. Следователь сейчас на месте события разбирается, кто виноват, кто не виноват. Водитель сейчас проходит обследование в областной нейрохирургии. Что и как, результаты обследования мы ничего не знаем. Попередню причину ДТП патрульні не називають. Результати стануть відомі після проведення експертизи. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Тікав від покарання. У Сумах патрульні затримали нетверезого водія, який не мав при собі свідоцтво про реєстрацію власної автівки. На чоловіка правоохоронці склали 3 протоколи. Близько 8 ранку патрульні зафіксували порушення правил дорожнього руху з боку водія «Шкоди», який рухався по вулиці Металургів. Інспектори дали чоловіку сигнал, аби той зупинився. Однак порушник проігнорував вимогу і почав тікати. Наздогнали 32-річного водія на вулиці 9 січня. Що там таке, молодий чоловік? Газовалова, я не пойму. В смислі газовалова? Оставайтесь на місці, будь ласка. Ну, я залишаюсь на місці. Що за газовалова, я не пойму. Чого ви не останавливаєте? Я щось нарушив. Нарушили. Проїхали на запрещаючий сигнал світофора і відправляєте транспортним средством в нетрезвому стані. І ви? А сюди дуть? Так, да, так, в трубочку дуть. Дуйте, дуйте, ще. От все. 3,07 результат. Це що таке? Це дуже приємно. Це алкогольне отруєння. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, а свідування зафіксувало в нього 3,07 проміла алкоголю, що перевищує встановлену норму в 15 разів. При цьому він не мав при собі свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб. Поліцейський склав на нього 3 адмінматеріали. 3 протоколи патрульні склали за статтями – керування автомобілем в нетверезому стані, невиконання вимоги про зупинку та керування транспортом без відповідних документів. Крім того, порушника позбавили права управляти машиною. За матеріалами патрульної поліції Сумської області – АТВ. Барна справа як мистецтво. 6 лютого світ відзначає Міжнародний день бармена. Святкують і в Сумах. Яким має бути справжній бармен, дізнавалися наші журналісти. Суми входять до десятки міст, ще й лідерами коктейльної індустрії держави. Обласний центр є членом Всеукраїнської асоціації барменів. А ще на базі Сумського центру профтехосвіти харчових технологій існує школа барменів. Яким має бути її випускник, питаємо у керівника. Ну, это человек, который должен так не долить, чтобы никто этого не заметил, а также это быстро сделать и обсчитать. Конечно, это шутка. Конечно, это человек, который дарит людям хорошее настроение посредством сервиса и обслуживания, коктейли это или какие-нибудь другие напитки. Бармен это продает с душой и дарит часть своего сердца и передает свой позитив всем гостям, которые приходят в заведение. Володимир Монастирний починав кар'єру, коли відкривався один із перших барів у місті. Там отримав досвід і вирішив стати професійним барменом. Щоправда, сміється, на роботі траплялися різні ситуації. Була гостю предложена порція спиртного, ну а гость вже немножко не підрахував, ну і то ли у нього грошей не було, в общем, по каким-то причинам він відмовився платити, відповідно, і пити. Після того, як я уточнив, буде ли він пити чи ні, він сказав, що не буде, я зміг собі дозволити взяти це спиртне випити. На що я услышав фразу від сусіда, каже, оце у людини робота. На самом деле, очень тяжелая работа, и для барменов хороший совет – никогда не увлекайтесь спиртным. А ще додає, справжній бармен повинен любити свою роботу, мати бажання розвиватися та прагнути досконалості. Тим, хто хоче стати барменом, Володимир Монастирний радить брати участь у майстер-класах. Цього буде достатньо для того, аби прогостити себе чи близьку людину незвичним тонізуючим коктейлем. Как бы это ни казалось кощунственным или бесполезным с утра, ну иногда можно порадовать себя и безалкогольным напитком. Пожалуйста, ваша февральская свежесть, пусть будет так. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.